Хворим дітям потрібна кров. У Харкові до Міжнародного дня онкохворої дитини влаштували благодійну донорську акцію. Препарати крові – частина лікувального процесу маленьких пацієнтів. Особливо вони необхідні після проходження хіміотерапії. Хто зголосився на заклик поділитися кров'ю, бачила Оксана Нечепаренко. Діагноз лейкоз 8-річній Єві встановили понад рік тому. Дівчинка вже проходить реабілітацію вдома. Нині до дитячої лікарні прийшла з батьками. Поки Єва зайнята виступами артистів, її рідні здають кров для інших онкохворих дітей. Коли вона хворіла, вона бачила, що їй переливали компоненти крові, кров. І ми їй пояснили, що ми також долучились до цієї справи, також хочемо якійсь дитині допомогти. У цьому медзакладі лікують дітей, хворих на онкологію. Щороку Міжнародний день онкохворої дитини тут проводять акцію зі здачі крові. Серед донорів – рідні маленьких пацієнтів, медики та небайдужі містяни. З одного гемокону можна зробити три види крові – плазма, тромбоцити та еритроцити. З однієї людини може допомогти як мінімум трьом. Препарати крові є важливою складовою у лікуванні маленьких онкохворих. Нині у лікарні майже півсотні пацієнтів зі страшними діагнозами. Діти, які отримали курс хіміотерапії, на етапі відновлення потребують замісної переливання крові. Тобто препарати, які направлені на подолання пухлинного росту, вони впливають на кістковий мозок. Тобто організм наш не створює клітини крові. Тому ми з замісною метою просто виливаємо ці препарати крові. З початком повномасштабного вторгнення загальна потреба у препаратах крові зросла в рази. Тож дитяча лікарня долучилася до поповнення банку крові, звідки за потреби беруть її безплатно. В акції взяли участь близько 60 людей, які поповнили запаси майже на 25 літрів. Оксана Нечепаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.